Значить, все відбувається наступним чином. Вчитель на зборах оголошує певний список додаткової літератури. Він такий собі довжелезний. Але вчитель при цьому наголошує, що без цих книжок, ну аж ніяк, не зможуть діти вчитися. Та це зовсім не відповідає дійсності. У департаменті освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації нас запевнили, для здобуття знань достатньо підручників, які безкоштовно видають у школах. Повністю весь навчальний матеріал подається у відповідному підручнику. А зошит з друкованої основи, він якраз дає додатковий засіб, в якому може учень перевірити, засвоїти свої знання. Тобто уже в практичному використанні він має бути використаний. Таких додаткових посібників в одного учня може бути до 10, і не завжди їх використовують саме на уроках. Зазвичай школярі працюють із додатковою літературою вдома. Це, на думку нашої героїні, значно збільшує навантаження на дітей. В дитини крадеться час, дорогоцінний час, під час якого вона могла б читати, вона могла б відпочивати, вона могла б займатися спортом, танцями, малюванням. В результаті вона сидить над цими тестами і витрачає час і втомлюється страшенно. Однак ані чинне законодавство, ані батьки не можуть зламати налагоджену вже протягом років схему купівлі-продажу. Напевно, це така собі ієрархічна драбина. Вчитель має з цього, ну я думаю, не дуже багато. Директор трошки більше, відповідно, в управлінні освіти ще більше, і відповідно всі ці откати йдуть в Міністерство освіти. І ніхто не згодиться про це говорити відверто. Всі будуть казати, ну це ж батьки, це ж вони самі, це ж їхні рішення, вони хочуть дітям дати найкраще. Те, що такий шкільний бізнес на Хмельниччині набув уже чималого розмаху, відчувають і продавці книгарень. Вчителі займаються не тільки навчанням дітей, а займаються продажем підручників, посібників і зошитів. Вони збирають у батьків гроші на це. Ну, без фактів я не можу сказати, але батьки приходять і говорять, а у вас, наприклад, 15, а в нас зібрали по 18, по 20. Школу перетворили на торговий дім. Слідкувати за тим, аби у школі не процвітали книжкові побори, повинен керівник навчального закладу. Саме він відповідає за престиж школи, впевнений директор спеціалізованої ЗОШ номер 6 Андрій Попик. І за своє дітище відповідає головою. Централізовану додаткову методичну літературу ніхто не закуповує. Фактично це на сьогоднішній день повинно визначатися виключно позицією батьків. Що вони, якщо вони вважають за потрібно, що ця література потрібна для їхніх дітей, вони можуть індивідуально це питання вирішувати. А вчитель не радить, не пропонує нічого? Він може їх ознайомити, але наполягати на тому, що весь клас повинен придбати, це вже є, виходить за межі компетенції вчителя. Тому питання, розвивати бізнес у школі чи ні, вибір кожного. Пам'ятайте, ніхто не має права лізти у ваші кишені і змушувати робити те, що вам не до вподоби. Надія Білова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.